Витік азотної кислоти у Дніпропетровській області обійшовся без серйозних наслідків. 7 серпня в Петриківському районі на трасі Дніпро-Кобиляки-Решетилівка розгерметизувався один із відсіків автівки, яка перевозила невідому речовину. Співробітники ДСНС мали спочатку інформацію, що це хлор. На місці пригоди надзвичайники не знайшли водія. Він з'явився пізніше. Тоді і розказав, що возив азотну кислоту. Встановлено, що автівка належить ТОВ «Агроавтотранс», місто Дніпро. Для перевезення такого вантажу фірма не мала жодних ліцензій та дозвільних документів. На водія склали адмінпротокол, що передбачає штраф до 34 тисяч гривень і конфіскацію транспортного засобу. Начальник головного управління ДСНС України в Дніпропетровській області Андрій Кульбаш повідомив, зараз немає загрози для населення. Цей витік водій виявив на території селища Петриківка, безпосередньо в населеному пункті. Чи то він сам його займіться, чи йому підказали люди, які там досить таке жваве рухтять. І тут ми вважаємо і впевнені тим, що він поступив дуже правильно. Він не зупинився на даній території населеного пункту, він вивів автомобіль за межі населеного пункту. І він вжив заходи для того, щоб перекачати чи перелити, скажімо так, ці 8 тонн із зруйнованої єдності в сусідню секцію, яка була герметична. Складу азотомісних речовин не зареєстровано. Тобто в атмосферному повітрі вміст азотодіоксиду, азотооксиду в межах норми негативного впливу на оточуюче середовище саме в населених пунктах не встановлено.